У Манявському Скиті, це один із найдавніших чоловічих монастирів Прикарпаття, уже рік мироточить ікона. Про диво, яке трапилося торік під час Великого посту, Інтер уже розповідав. Відтоді паломників, які бажають вклонитися іконі, не поменшало. Навіть більше, люди свідчать про зцілення. Репортаж наших кореспондентів. У багряній мантії та з жезлом у руках. За легендою, саме такою у вісні кілька століть тому явилася Богородиця наставнику монастиря. Застерігала про страшну хворобу сибірку, яка тоді безжально косила людей. За цим описом і створили образ Матері Божої. Невідомий автор зобразив цю ікону і була монастирю подарована. І ця ікона від того часу перебувала і перебуває в монастирі до 2008 року, поки вона свою дію не виявила через мироточивість. Образ перше заплакав перед початком Великої повені. Торік на очах Богородиці вдруге з'явилися сльози. Ікона знову навіщувала стихію. Це була теж стихія влітку. Через дощ, через сильний вітер. В селі Манява люди розповідали, що знищило там якусь ділянку картоплі, десь зруйнувало якийсь будинок. Тобто було, а от монастир саме був під охороною її. Відтоді рідини, яка повільно витікає з очей Богородиці, не поменшало. Чинці кажуть, у люті морози вона не замерзає, у спеку не висихає. Достатньо того, щоб от приклонитися до ікони і чуєш цей запах благоухання таке. Цієї ікони. І монахи, і паломники переконані, це справжнє диво. Її вважають берегиною монастиря. Вона, як мати наша, вона нас охороняє. А декого образ навіть зцілив. За ламами, там залишені місць цукру, 12, два рази більше. Вже зразу поставили другу степінь. Я не захотіла лікування, такі молитви, і все. І слава Богу. Все, зцілення пройшло. Про що свідчать сльози Діви Марії, чинці радять не розгадувати, а щиро молитися, особливо у час Великого посту. Олеся Комарницька, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.